Які ще ударні безпілотники створили в Україні? Чи скасовує Міноборони нову систему харчування? Скільки херсонцю коштував продаж протигаза? В яких арміях УАЗи поступляться сучасним іномаркам? Що спільно у радянського Ту-4 і Б-29 зі США? Та де цього тижня розбилися вертольоти? За 10 місяців державний концерн «Укроборонпром» виробив продукції військового та подвійного призначення на понад 25 мільярдів гривень. Це на 14% більше, ніж за аналогічний період попереднього року. Який відсоток із загального обсягу йде за держоборонзамовленням – таємниця. Так починаємо інформблок ОПК України за тиждень, що минув. Безпілотник PD-2 оснастили сучасною гіростабілізованою платформою українського виробництва. Завдяки швидкозмінному модулю з додатковими електричними двигунами авіабезпілотник може здійснювати вертикальний зліт та приземлення. До речі, компанія A-Drones показала свій ударний безпілотник Пілом з 4-кілограмовою бойовою частиною. Середній десантний корабель Юрій Олефіренко спустили на воду. Доковий ремонт тривав 5 місяців на Миколаївському суднобудівному заводі. Виконано зачищення, дефектація, ремонт та фарбування зовнішньої обшивки та конструкції корпусу, лагодження систем тощо. Нагадаємо, 16 липня цього року під час ремонту на кораблі сталася пожежа, наслідки якої усунули. Наступним кроком буде виведення судна Юрій Олефіренко з доку. Міністерство оборони України має отримати близько 30 модернізованих 152-міліметрових чеських колісних САУ «Дана М2» за понад 40 мільйонів доларів, а також 5 тисяч снарядів до них. Така інформація цього тижня надійшла з двох джерел. Варто зауважити, що в 2017 році армія Чехії планувала модернізувати 33 таких САУ за 60 мільйонів. Проте згодом відмовилась від цього рішення на користь закупівлі 52 французьких САУ «Цезар». Нагадаємо, торік наприкінці грудня почалися випробування української колісної самохідної гаубиці 2С-22 «Богдана». На Хмельниччині фахівці Центральної бази зберігання та ремонту отримали партію нових легкових автомобілів «Фіат Добло Карго». Які самі версії, не повідомляється, але в дилерів зараз доступні два варіанти з бензиновим і дві з дизельними двигунами на механічній коробці перемикання передач. Машини мають замінити застарілі УАЗи у військовій службі правопорядку для перевезення затриманих і засуджених. Передаючи майно з водіями, проведуть майстер-класи щодо особливостей експлуатації автівок. Оборонне відомство закликає волонтерів, активістів і небайдужих громадян долучитися до контролю за якістю харчування військовослужбовців. Про це оголосив заступник міністра оборони Ігор Халімон під час брифінгу, де він спростував фейкову інформацію у ЗМІ про відмову армії від нової системи харчування і повернення до старої. З нового року, з 1 січня 2021 року, планується переведення всіх військових частин Збройних сил України на харчування за каталогом. Нині 106 військових частин мають особовий склад для приготування їжі та харчуються за новою системою. А 252 додатково замовлятимуть цю послугу у приватників і також отримуватимуть продукти за каталогом. Щоб цю функцію виконували військові, необхідно ввести близько 3800 додаткових посад. Херсонець, який на інтернет-аукціоні eBay намагався продати старий радянський протигаз ГБ-5, ледь не опинився за ґратами на 3 роки за статтею 333 Кримінального кодексу України. За цей лот він встановив скромну ціну в 10 доларів, а коли знайшовся покупець, через «Укрпошту» оформив міжнародне відправлення до США. Проте він не врахував, що протигаз входить до єдиного списку товарів подвійного призначення згідно з постановою Кабміну від 2004 року. Виріб потребує експортного контролю та дозволу на вивезення. Після спілкування зі співробітниками ДПСУ та СБУ горе-комерсант заплатив не свободою, а грошима – суму штрафу 1700 гривень. А судова експертиза протигаза обійшлася у 5230 гривень. До Другої світової війни у СРСР відкрилося багато філіалів іноземних брендів. Лише у 1923-33 роках важка промисловість совєтів уклала 170 угод про технічну допомогу з німецькими, американськими, французькими, шведськими та іншими компаніями. Після того з радянських конвеєрів почали сходити вироби, дуже схожі на іноземні. Це плагіат чи копіювання, з'ясував Геннадій Салівон. Поправо відомим копіїстом у промислових масштабах вважають Китайську Народну Республіку. З озброєння радянських часів вони злизали все, що можна – від пістолетів до авіаносців. Проте і СРСР був ще тим плагіатором.
30-ті роки Союз вкладав величезні кошти, щоб здобути технологію та документацію. Купували цілі заводи та металургійні комбінати. Не гребували запозичувати рішення в бронетанковій промисловості. Так склалося, що на початку ХХ століття авангард військово-технічної думки був зосереджений в країнах Західної Європи та Сполучених Штатах. Наприклад, радянський танк Т-26, який був найбільш масовим на початку Другої світової війни, насправді був ліцензійною копією британського танка Вікерс МКЄ. А радянський танк БТ-2 було створено на базі технічних рішень американського конструктора Крісті. До Другої світової війни було закуплено два корпуси танка Крісті, на базі яких було вже створено реальний зразок БТ-2. Т-26 був справді хорошою машиною від фірми Вікерс. Він був масовим. Більш за всю Другу світову війну збудували тільки Т-34. Трофейні Т-26 використовувала Фінляндія при облозі Ленінграда та Румунія при штурмі Одеси. Танк на основі кулеметного Вікерса тоді вже зазнав багато модифікацій, та й технологічні підходи ускладнювались. Документацию мы купили, образцы купили, но, допустим, произвести броневые листы тонкие мы не можем. То есть они у нас при закалке лопаются, а при попадании винтовочной пули крошатся. И вот тут уже начинается тот процесс адаптации к производству, который делает из Викерса Т-26. То есть мы должны, понимая особенности нашей технологической базы, каким-то образом этот образец адаптировать, чтобы мы могли его в каком-то удовлетворительном качестве произвести. Радянський Союз створив лінійку танків на основі розробки фірми Вікерс. Це є п'ятибашений крейсер Т-35 і найпотужніший на той час середній танк Т-28. Але з ним була інша історія. Поехал инженер советский на британский завод, он видел, как эти танки производятся, но ни документацию, ни образцы среднего танка британцы продавать не стали. Общая идея, компоновка, вот центральная артиллерийская башня, там две пулеметные башни, да, это было взято за основу вот эта концепция этого Вікерса. Схожа історія із мотоциклетною технікою. Адже в СРСР власні мотоцикли, так само як і автомобілі, для масового споживача не розробляли. От це той случай, коли це не прототип, а іменно образець. В качестві образця вибрали BMW, німці відмовились продавати і документацію, і саму техніку. Через Швецію було закуплено какое-то количество мотоциклов. Каким-то образом съездил советский инженер на этом заводе, он какое-то время провел. И потом чудесным образом появился советский мотоцикл армейский тяжелый, М-72. Не краща ситуація була і в авіації. Більшість авіадвигунів радянських винищувачів виявлялися копіями американського Райт-циклона та французького Іспано-С'юзі. А ще Союз намагався випускати копії іноземних літаків. Конструкція пасажирсько-транспортного Лі-2 не була поцуплена. Радянський Союз придбав в Сполучених Штатах ліцензію на виробництво Douglas DC-3. Проте характеристики копії вийшли гіршими, ніж оригінал. Не перевершив оригінал гідролітак «Каталіна». Його копія, як і Лі-2, мала майже вдвічі гірші характеристики. Отже, СРСР у війні активно використовував ліцензійні машини. У 44-му році «Каталіни» висаджували десант, які захоплювали румунські порти. Вони просто прилітали туди, сідали, підрулювали і висаджували автоматників на пірси. Те саме в 45-му році відбулося на Сахаліні. Практично всі японські бази захоплювали спочатку підрозділи на Каталінах. Проте найбільш цинічно Радянський Союз вчинив із тодішніми американськими союзниками. Відомий випадок, коли в 1945 році чотири американські бомбардувальники Б-29 під час бомбардування Японії
здійснили вимушену посадку на радянській території в районі Владивостоку. Двоє з них було сильно пошкоджено, а двоє залишились в нормальному стані. Радянський Союз не повернув їх Сполученим Штатам, а використав їх для створення власного бомбардувальника, який пізніше став називатися Ту-4. Що таке скопірувати самоліт? Ну, це смішно звучить, це метод обратної розборки. Тобто ми беремо готовий, от у нас є два екземпляри, один ми не трогаємо, другий ми починаємо розбирати. От ми ж деталь зняли, задокументировали, сфотографировали ее, разобрали на составляющие, положили в ящик. И так все узлы этого самолета нужно аккуратно разобрать, описать, задокументировать. И в результате у нас разложены, если бы это можно было, там, на каком-то аэродроме, вот до винтика разобранный этот бомбардировщик огромный на то время. И дальше мы начинаем думать, как каждый узел воспроизвести в условиях нашей производственной базы. Під час зухвалого дублювання американських зразків не обійшлося і без оказій. Наприклад, бездумно скопійовані дві зайві дірки в обшивці від перфоратора, які випадково зробив американський робітник. А один із пілотів США забув у кабіні особистий фотоапарат. І всі радянські Ту-4 потім комплектувалися фотокамерою. В Російській імперії, потім в Радянському Союзі, а зараз і в агресора Російської Федерації, власних ідей бракує. Кремлівські зброяри продовжують плагіатори і зразки стрілецької зброї. Але про це вже в окремому сюжеті «Техніки війни». Міністерство закордонних справ Великої Британії оголосило, що Фолклендські острови розміновані. Понад 10 років сапери звільняли території бойових дій з Аргентиною від вибухових пристроїв. Коли буде підірвано останню вилучену міну, паркани зникнуть, а доступ до пляжів стане вільним. Цим починаємо блок зброярських новин світу за тиждень, що минув. Чехія купує для Національних збройних сил 1200 позашляховиків Toyota Hilux. Ці машини мають замінити британські Land Rover Defender та радянські УАЗи 469. П'ятимісні версії Double Cab з дизельними 150-сильними двигунами постачатиме компанія Glomex Military Supplies. До речі, цієї весни її філіал виграв тендер на 600 спеціальних модифікованих автомобілів Ford Ranger XLT, що мають замінити Honkery у війську польському. У повітряно-наземному бойовому центрі Корпусу морської піхоти США відбулася церемонія передавання першої партії з 18 нових бронетранспортерів. Зразок від BAE Systems та Iveco є варіантом бронетранспортера VBA у модифікації Super AV, виконаного на основі БТРФ Речія. За першою фазою програми передбачається закупівля 204 машин у варіанті лінійного бронетранспортера ACVP загальною вартістю 1,2 мільярда доларів, а за другою 666 машин у чотирьох версіях. Ізраїльська компанія Ілта Системс презентувала пасивну радіолокаційну систему ELK-7080PCL. Вона дозволяє створити картину повітряної обстановки завдяки відбиттю сигналів цивільних веж FM-радіомовлення та цифрового радіо. Система виявляє та ідентифікує повітряні ризики, не видаючи локатор. Вона проста в розгортанні і може розташовуватись як на віддалених кордонах, так і в місті. До речі, два роки тому ізраїльська компанія Airsom LTD придбала українську модернізовану автоматизовану станцію пасивної радіотехнічної розвідки «Кольчуга-М». ВМС США уклали з верфію General Dynamics Electric Boeing контракт на будівництво та випробування перших двох атомних ракетних підводних човнів нового покоління «Колумбія» та «Вісконсин». Вартість контракту становить майже 9,5 мільярдів доларів. Загалом американський флот до 2042 року має отримати 12 таких субмарин. До речі, Південна Корея спустила на воду другий підводний човен SS-085 проєкту KSS-3 водотонажністю 3708 тонн. В Єгипті розбився американський вертоліт. 8 членів екіпажу загинули і ще одному вдалося врятуватися. У Афганістані під час зльоту впав Мі-17В5 Національної армії, через що загинуло двоє осіб та стільки ж дістали поранення. Хоча інше джерело повідомляє про аварію двох військових вертольотів та загибель 10 осіб. До речі, азербайджанські військові ракетою переносного ЗРК випадково збили російський Мі-24. Двоє пілотів судна, що супроводжувало колону біля кордону, загинули.
Конгрес США затвердив продаж Об'єднаним Арабським Еміратам надсучасного озброєння на понад 23 мільярди доларів. Мова про 50 винищувачів-бомбардувальників F-35, 18 безпілотних авіаційних систем MQ-9B, а також ракету класу «Повітря-повітря» та «Повітря-земля». До речі, на продаж був виставлений єдиний в світі приватний багатоцільовий винищувач F-4 «Фантом» 1959 року випуску. За 5 років служби він налітав 461 годину та поповнив експозицію музею авіації в місті Мурієта. Разом із ним покупець отримає ще 3 двигуни, а також макети ракет та бомб. Наступного разу дізнаєтесь про досвід експлуатації бронемашин «Саксон» на Донбасі. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось за тиждень.